За день до початку карантину в Дніпро завітав Уілл Джейкобс – яскравий представник нової хвилі чикагського електрик-блюзу. Увагу світової музичної спільноти хлопець привернув ще 10 років тому – віртуозним виконанням та фанк-ритмами. Він – переможець кількох престижних блюзових фестивалів і постійний резидент легендарного клубу «Баті Гая» в Чикаго. За його плечима робота з багатьма відомими артистами світу, серед них є навіть лауреати Греммі. Неодноразово виступав і в Україні за участі наших музикантів. Так було і цього джем-сейшену, який відбувся саме у п'ятницю 13 березня. Невже забубони не даремні? Хай там як, але шоу того вечора дніпрянам запам'яталося надовго. А емоцій має вистачити на весь термін культурної ізоляції. В цьому мене переконав мій колега, незмінний джаз-месенджер Фауст. Запасайтеся враженнями і ви. Суцільний драйв. Таким є американський блюзмен Уілл Джейкобс. Його потужну енергетику відчули не лише в Штатах, а ще й в Європі та навіть Азії. В Україні теж виступає охоче. Навіть не може згадати вкотре, жартує музикант. І справа тут у симпатії. Він обожнює українців. Каже, вони завзяті, з характером, але й водночас милі. Я вже почуваюся тут як вдома, бо багато разів бував тут, і я справді люблю Україну дуже сильно. Щоразу, як сюди приїжджаю, я розумію, що добре просто бути тут. Все схоже на відпустку. Імпровізований бенд складався з чотирьох виконавців. На ударних – Брайан Солс із Нью-Йорка. Власне, Уілл Джейкобс – фронтмен і гітарист. Їм акомпонували дніпряни Михайло Лишенко – клавішні та Сергій Артемов на бас-гітарі. Попри різні континенти, спільну мову знайшли швидко, каже Сергій. Нею став джаз. Це хороша система для самовираження. Він дуже різноплановий. І в цьому його перевага, підкреслює джазмен. Звісно, американці краще його розуміють. От, ми, як українці, говоримо з акцентом немножко, але розуміти можемо. В принципі, на цьому язикі можна спілкуватися. І можна спілкуватися з різними музикантами. Можна поїхати і бути джазовим музикантом. І що ти себе представляєш, навіть якщо просто взагалі не говорити на англійському. Ну, хоча це, звісно, складновато буде, але це можна. Оцінив наших блюзменів і чикагський гість. Українські музиканти просто фантастичні. Вони дуже професійні та досвідчені. Я радий грати з ними на сцені будь-коли. Уілл – один із найвідоміших молодих виконавців блюзу. Його ще знають як імпровізатора, який віртуозно поєднує із ним джаз, соул та R&B. Ще гітарист непогано грає на фортепіано та ударних, трохи володіє гармонікою, а також пише музику і пісні. Своїм натхненням він називає саме життя. Я пишу музику, тому що щось відбувається в моєму житті, і я гадаю, що це спільне для багатьох виконавців та авторів пісень. Те, що з тобою стається, перетворюється у музику, яку ти граєш. Ми, музиканти, люди дуже емоційні. Це і справді так, зізнається. Все залежить від настрою. Він буває різний, але музика – ось що справжнє. Для нього вона ніколи не була розвагою чи хобі. Це моє перше і, можливо, останнє кохання. Це те, що жодна людина на землі не зможе мені дати. Щоб не відчував, музика завжди буде зі мною. Ось про що я думаю, коли стою на сцені. Ця
Ця історія любові до музики триває вже понад 10 років і почалася ще в дитинстві. Коли Уіл взяв до рук гітару і почав грати, усвідомив, що хоче займатися цим усе життя. З 15 років він став на шлях професійного музиканта, за взірець взяв хеві-метал і панк-рок. На юнака вплинули такі гурти, як Slipknot та Green Day, а також класичний рок – Led Zeppelin, Pink Floyd та The Who. Але після знайомства із творчістю Стіві Рей Вона все змінилося. Я почув пісню Стіві Рей Вона «Pride and Joy», і це стало відправною точкою мене як виконавця блюзу. І не лише для мене, багатьох молодих гітаристів надихав саме Стіві Рей Вон. З того часу артист почав слухати багато R&B та соул-мюзик. Джеймс Браун, Стіві Вандер, Донні Хатуей – це лише кілька виконавців, яких музикант може назвати своїми кумирами. До речі, про айдолів. Саксофоніст Джон Колтрейн свого часу надихнув нашого Сергія. Он сыпанул меня, опять же, своей свободой, свободой самовыражения. И у него есть как традиционный, так скажем, джаз, который то, что в принципе, когда люди думают, что это джаз, они вот примерно это себе представляют. Ну, есть у него последние альбомы, как Interstellar Space, например, где этот альбом записан в дуэте, саксофон и барабаны. Вот, и это полнейшая фри импровизация, то есть свободная. Это, ну, это взрывает немножко мозг, если по-настоящему слушаться. Это звучит ново, даже на сегодняшний день. Джаз, як і блюз, справді різноманітний, а місцями навіть не передбачуваний, ніж може здаватися на перший погляд. Крім того, це ще один спосіб комунікації, зрозумілий як тут, так і за океаном.